Роль парламентських виборів невідомо, хто буде президентом в Америці. Ніхто не знав, що Трамп буде президентом. Бачите, як повернулось, да. і мало хто сподівався, що буде Брекзіт. І я ще десятки можу таких прикладів да. навести. Тому подивимося, за кого проголосує український народ. Хорошо. Але Хоч... що відомо, це моя політична позиція. Ні в якому випадку не можна допустити реванша. Хто такий реванш? Це проросійські сили, де вони можуть вчинити реванш. Спробують на президентських і точно будуть пробувати робити на парламентських виборах. Чому я кажу про необхідність парламентських виборів як про важливість їх, хто буде наступний прем'єр-міністр, який буде склад кабінету міністрів і яка буде правляча коаліція, буде не менш визначальним, ніж то, хто виграє президентські вибори у 2019 Це році? Це правда. Тому наскільки я знаю, ОПА блок робить повністю ставку на. Ну, навірно, ми, кстати, їх вважаємо реваншистами, тими, хто отчасти представляє проросійські сили, вони діляють повну ставку на парламентський уявіт. Медведчук, Віктор Медведчук, який себе дуже добре почуває в Україні, на? і інші, які приєдналися до нього, є безпосередньою, не просто агентурою Росії, на? не прямими представителями. Це, це не рука, це не агентура, це представник Володимира Путіна. В Україні в Україні, тобто це представник агресора в Україні, і все, що відбувається в концентрація політична біля нього, це концентрація антиукраїнських сил.